Минулого року податок з офіційної акцизної продукції склав більше ніж 10 мільярдів гривень, а це майже 600 тисяч стерлінків для наших воїнів. Наші податки – наш захист. В Одесі міністри закордонних справ Швеції, Данії, Литви, Латвії, Естонії, Норвегії, держсекретар МЗС та Міноборони Фінляндії та постійний держсекретар Ісландії. Візит розпочали зі вшанування пам'яті полеглих воїнів та відвідин поранених у військовому шпиталі. На перемовах з українськими колегами представники Нордично-Балтійської вісімки оголосили про додаткову допомогу нашій країні. Російські атаки на українську енергетичну інфраструктуру мають серйозні наслідки, а з наближенням зими ситуація ускладнюється. Сьогодні нордично-балтійські країни оголошують про значний зимовий пакет допомоги у відповідь на нагальні потреби України, включно з енергетикою, соціальною стійкістю та гуманітарною підтримкою. Ми допоможемо турбінами, генераторами, сонячними панелями і трансформаторами, а також фінансово підтримуємо реконструкцію критично важливої інфраструктури. В Одесі на власні очі іноземні дипломати могли побачити наслідки російських ударів по портовій інфраструктурі. За словами голови українського МЗС, лише у жовтні пошкоджені 4 цивільних судна із зерном для Єгипту, Італії та гуманітарним вантажем продовольчої програми ООН для Палестини. Це не просто удари по нашій економіці, це удари по глобальній продовольчій безпеці. Росія ставить мільйони людей у світі під загрозу голоду. І сьогодні я можу повідомити, що на тлі посиленого російського терору Україна офіційно звернулася до Міжнародної морської організації з закликом невідкладно направити в порти Великої Одеси міжнародну моніторингову місію. Своєю чергою країни-вісімки заявили про підтримку мирного плану, який пропонує Київ, та потребу збільшення військової допомоги нашій країні. Йдеться, зокрема, і про удари по військових об'єктах на території Росії. У нас є можливість надати обладнання, у нас є можливість усунути обмеження щодо ударів далекобійною зброєю. Все, що для цього потрібно, це політичне рішення. І також у нас є можливість надати гарантії безпеки для того, щоб Україна була впевнена, що вона не буде атакована наступного після підписання якогось договору, як це було в минулому. Окремо на брифінгу торкнулися питання участі Північної Кореї в російської агресії. Український міністр зазначив, що це величезна загроза подальшої ескалації та переходу війни до нової фази. Тому що в даному випадку, як і вже озвучив президент Зеленський, мова йде не про найманців. Це дуже важливо розуміти. А ми говоримо про підрозділи Збройних сил Північної Кореї, які будуть брати участь на боці Росії в збройній агресії проти України. Це серйозний виклик міжнародній спільноті. Має бути тверда реакція і запобігання подальшій ескалації. Це буде величезна загроза. З Одеси Андрій Анастасов, Ігор Міхоношин. Подробиці телеканал «Інтермарафон». Єдині новини.